Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі відбулося свято «Випускник 2019». 1240 випускників шкіл взяли участь у ході від набережної Ставу до центрального стадіону. Співпало так, що в мене сьогодні день народження і випускний. Я дуже радий. Є переживання мінімальне, але думаю, що все, що робиться, все для кращого. Переходжу в доросле життя. У Тернополі демонтували роздільну смугу Гаївського мосту. Я знав, що є графік, 9:30 мали відкрити. Ми тому під'їхали і чекаємо. У Збаражі відбувся випускний для 64 курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленої військової підготовки. Типовий вигляд нашого випускника – це патріот України, вихований в дусі українського народу, віруюча людина, має бажання служити в Збройних силах України. Тисяча 240 випускників тернопільських шкіл пройшли сьогодні центральними вулицями міста. Серед них 85 золотих та 47 срібних медалістів. Шестеро випускників, які за результатами зовнішнього незалежного оцінювання набрали 200 балів. Переможці міських, обласних і всеукраїнських олімпіад та конкурсів наукових робіт, повідомила начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Загалом в ході, за її словами, взяли участь понад 5000 осіб. О 15:00 біля Надставної церкви починають збиратися випускники, батьки, педагоги. Співпало так, що в мене сьогодні день народження і випускний. Я дуже радий. Є переживання мінімальне, але думаю, що все, що робиться, все для кращого. Переходжу в доросле життя. Ольга Ферен закінчила школу із золотою медаллю. Дуже хороший настрій в мене сьогодні, тому що я навчилася на золоту медаль, і я буду йти спереді. І в мене так, просто я не описати мої емоції. Випускниця школи-ліцею імені Назарія Яремчука Марія Більчук прийшла на свято випускників у вишитій сукні. В вишитому я ще вирішила прийти в 9 класі, оскільки я в 1 класі прийшла в вишиваному строї і дуже всім запам'яталася. І вирішила завершити своє навчання теж в вишиванці. Чому я саме вибрала білий колір? Адже в Україні білий колір – це означає свято. Ну, всі вдівають вишиті костюми в білому кольорі. Цьогоріч свято випускника у Тернополі вперше відбулося в будний день. Начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк розповіла, чому так. Ми вийшли з пропозицією до рад шкіл, прийшли до висновку, що краще зробити напередодні 3 вихідних. І будуть мати змогу відпочити в першу чергу наші випускники, бо у них непростий був час, здача ЗНО, ДПА. Тому я вважаю, завтра вихідний день Конституції, і там 2 дні вихідних, субота і неділя. Тому, власне, так. Ми запитали у батьків випускників їхню думку про свято випускника у робочий день. У нас не було вибору. Нас поставили перед фактом. Довелось відпрошуватись з роботи чоловіку, мені, всім. Для мене не складає, я мама в декреті, то ніяких труднощів. Хіба для родичів, які хочуть прийти подивитися. О 16:00 від Надставної церкви колони випускників вирушають до центрального міського стадіону. Попереду колони – ансамбль мажореток. За ними – муніципальний духовий оркестр «Оркестра волі». Очолюють колону випускників переможці міських, обласних та всеукраїнських олімпіад, конкурсів наукових робіт та медалісти. Сотня поліцейських та 18 нацгвардійців були задіяні для забезпечення порядку, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Під час ходи вулиця Руська та проспект Степана Бандери упродовж години були перекриті для руху транспорту, повідомила речниця патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басилига. Начальник управління транспорту Тернопільської міськради Ігор Мединський розповів, про тимчасове призупинення руху водіїв громадського транспорту попередили заздалегідь. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. О 17-й годині свято випускника розпочалося на міському стадіоні. 14 випускників стали переможцями конкурсу «Найкращий вишиваний костюм». 132 випускникам вручили золоті та срібні медалі.
Пані та панове, ми раді вітати вас на міському святі випускник 2019! Міський голова Тернополя Сергій Надал нагородив 14 переможців конкурсу «Найкращий вишиваний костюм». Я вибирала цей дизайн, просто побачила таку вишиту сорочку насправді. Вона мені дуже сподобалась і я захотіла собі такий костюм. Мені здається, що це набагато гарніше, ніж будь-яке плаття, лише що вдягають інші дівчата. Випускникам вручають срібні та золоті медалі. Випускниця української гімназії Вікторія Василик отримала золоту медаль. До цієї, здається, такої маленької медальки я йшла дуже-дуже довго. Так, деколи не вистачало нервів, деколи не вистачало здоров'я. Але все того варте. Це варте того, щоб навіть пройтися зараз цим ковричком, таким невеликим, посміхнутися і зробити класну фотку. От зараз цією класною такою невеличкою медалькою. Ще один золотий медаліст – випускник 5-ї школи Святослав Лупійчук. Вчився цілий рік, тому, в принципі, це було очевидно, що медалі отримую. Єдине, що трішки переживав за ЗНО, але, як виявилося, не найстрашніше. Для випускників співала виконавиця Зозуля. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. У Тернополі демонтували роздільну смугу Гаївського мосту. Через це на ньому був призупинений рух транспорту. З 7 до 8 години рух призупинили однією смугою, з 8 до 9.30 – двома. О 9.40 рух відновили. Водії чекають, коли відновлять рух через міст. Стоїмо десь годину, чекаємо, поки екскаватор плити ложить на дорозі. Їдемо проїздом через Тернопільщину з Рівного на Івано-Франківськ. Об'їжджати сказали далеко, то чекаємо. Я просто знав, що перекрита буде годину часу і якраз вчасно приїхав. Вже десь хвилин 20 чекаю. Я знав, що є графік, 9.30 мали відкрити, ми тому під'їхали і чекаємо. Начальник дільниці номер 1 Тернопіль-Мостобуду Роман Скиба розповів. Ми сьогодні даємо фронт робіт для початку будівництва вже для буріння свердловин на новому мосту. Той, що буде тут новий міст. 8 людей тут працює зараз і завтра, післязавтра ми вже все то забираємо, те вже то, що нам не мішає насадки, старі, заганяємо бурову машину і починаємо то всю роботу вже. Сьогодні дорогу ми всім звільняємо. І будемо працювати, але вже там за межами дороги. За словами начальника управління інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міськради Андрія Дроздовського, Гаївський міст аварійний. На його реконструкцію потрібно 2 роки, але для проведення цих робіт не вистачає коштів. Аварійна частина, яка сама руйнувалася, на даний час розібрана. Була корозія залізобетону, що необхідно було його демонтувати, щоб уникнути аварії на залізничній колії. На даний час ТОВ «Тернопільмостобуд» виграв тендер на проведення робіт з реконструкції, тому що управління житлово-комунального господарства замовлено і виготовлено проект на реконструкцію цього моста. Реконструкція цього моста загальна вартість становить 210 мільйонів гривень. Оскільки міська рада таких коштів немає, через те на даний момент виділа 5,5 мільйонів і проводяться роботи згідно проектної документації щодо, скажімо, початку робіт це демонтажу прогонової будови аварійної, організації руху двосторонньо по тому мосту, який ще можливо експлуатувати, і проводяться роботи з влаштування переносу комунікацій, які згідно проекту повинні переносити, а це вода, газопровід на сьогоднішній день. І ведуться роботи по влаштуванню першої берегової опори самого шляхопроводу нового. Анжела Шова, Оксана Глієш, новини. Надалі перекриватимуть міст за необхідності. Заздалегідь про це попереджатимуть водіїв, розповів заступник начальника управління інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міськради Андрій Дроздовський. Наразі діє обмеження для руху автомобілів, які вищі 2,5 метра. Ремонт Гаївського мосту розпочали торік. За умови виділення усієї необхідної суми, його мали б завершити за 2 роки, сказав Андрій Дроздовський.
На Тернопільщині Центральна виборча комісія зареєструвала 67 кандидатів-мажоритарників. 19 кандидатів – це самовисуванці, 48-х висунули політичні партії. З них 20 зареєстрували вчора. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Леонід Бицюра, 42 роки, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Балотується від цієї партії заступник міського голови Тернополя. Андрій Богданець, 36 років, безпартійний, балотується від політичної партії «Слуга народу», підприємець. Олег Галамай, 37 років, член політичної партії «Опозиційний блок», балотується від цієї партії, тимчасово не працює. Ігор Красновський, 54 роки, член політичної партії «Разом сила», балотується від цієї партії, підприємець. Іван Сорокаліт, 41 рік, член політичної партії «Сила людей», балотується від цієї партії, підприємець. Богдан Стасишин, 57 років, безпартійний, балотується від політичної партії «Патріот», підприємець. Ігор Василів, 40 років, безпартійний, балотується від політичної партії «Слуга народу», підприємець. Ігор Левчук, 62 роки, безпартійний, балотується від політичної партії «Опозиційний блок», пенсіонер. Роман Тимощук, 32 роки, безпартійний, балотується від політичної партії «Разом сила», підприємець. Володимир Кисілевич, 25 років, безпартійний, балотується від політичної партії «Слуга народу», заступник голови Колодненської об'єднаної громади на Збаращині. Микола Черник, 53 роки, безпартійний, балотується від політичної партії «Опозиційний блок», тимчасово не працює. Людмила Шедлюх, 54 роки, безпартійна, балотується від політичної партії «Патріот», підприємець. Ярослав Антонов, 45 років, безпартійний, балотується від політичної партії «Опозиційний блок», тимчасово не працює. Ігор Сополь, 44 роки, безпартійний, балотується від політичної партії «Слуга народу», керівник Хоростківського підприємства «Агробізнес». Володимир Гевко, 43 роки, безпартійний, балотується від політичної партії «Слуга народу», кандидат економічних наук, підприємець. Ігор Запоточний, 64 роки, безпартійний, балотується від політичної партії «Опозиційний блок», пенсіонер. Володимир Іванишин, 57 років, безпартійний, балотується від політичної партії «Сила і честь», ректор Подільського державного аграрно-технічного університету. Андрій Нагірний, 37 років, безпартійний, самовисуванець, тимчасово не працює. Олег Сиротюк, 41 рік, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», балотується від цієї партії, голова обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Володимир Шмачко, 33 роки, член політичної партії «Сила людей», балотується від цієї партії, міський голова Чорткова. У Тернопільській області сформовано 5 окружних виборчих округів, 163-й з центром у Тернополі. На цьому окрузі балотується найбільше кандидатів – 20 осіб. 164-й виборчий округ з центром у Збаражі, на цьому окрузі – 13 кандидатів. 165-й з центром у Зборові – 11 кандидатів. 166-й з центром у Тернополі – 10 кандидатів. Та 167-й з центром у Чорткові – 13 кандидатів. На минулих виборах до Верховної Ради в 2014 році в області зареєструвалися 62 кандидати. По Тернополі балотувалися 13 осіб. Найбільше кандидатів тоді було на 164-му виборчому окрузі – 16 осіб. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Спостерігачі опори зафіксували факти, які мають ознаки порушення правил передвиборчої агітації на Тернопільщині. Плакати кандидатів у народні депутати без вихідних даних вони помітили 26 червня у 163-му, 165-му та 166-му виборчому округах. Про це сьогодні розповіла координатор спостереження громадянської мережі «Опора» в області Ольга Галушка. За її словами, про можливі порушення виборчого законодавства спостерігачі повідомили до поліції. Було зафіксовано наявність агітаційних матеріалів, які не містили необхідних відомостей. Це установа, яка здійснила друк, замовника, тираж та осіб, відповідальних за випуск. Це суперечить закону України про вибори народних депутатів України. Крім того, в Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено адмінпокарання за вчинення таких злочинів. Тому спостерігачі зверталися до правоохоронних органів для того, щоб з'ясувати, з яких причин хто саме встановив такі білборди, наприклад. Крім того, в 166-му окружному виборчому окрузі це було розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів. Це були інформаційні бюлетені, які також, відповідно до законодавства, мають мати необхідні вихідні дані. Від початку передвиборчої кампанії 24 травня спостерігачі опори зафіксували близько 20 фактів, що мають ознаки порушень правил передвиборчої агітації, каже Ольга Галушка.
Знайшли тіло 8-річного хлопчика, який зник вчора по обіді в селі Турильче Борщівського району. Спершу батьки власними силами шукали дитину. Згодом звернулися до правоохоронних органів, повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. О 23.40 26 червня 18-річний брат загиблого повідомив у Борщівське відділення поліції, що його молодший брат о 13-й годині пішов гуляти та не повернувся. Пошуками дитини займалися поліцейські, бійці спецпідрозділів та рятувальники. О 2.30 ночі одяг хлопчика знайшли на березі річки Збруч, розповів речник Нацполіції в області Сергій Крета. Пошуки продовжили рятувальники, водолази, які метрів за 40 від місця того, де був знайдений одяг, виявили тіло хлопчика. Воно було метрів за 40 вниз по течії. Коли судово-медичний експерт оглянув тіло, було з'ясовано, що смерть наступила внаслідок утоплення. Сам 11-річний хлопчик був з багатодітної сім'ї, їх в сім'ї було шестеро. Десь про нього розказували, що він такий був досить жвавий. Десь, можливо, не послухався, тому що в той день його двічі виганяли з цієї річки. Один раз його сусідка, а перед тим ще люди, які там поруч пасли худобу. Голова Скалоподільської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Турильче, Віктор Мирончук розповів про пошуки хлопця, йому повідомили о 3-й ночі. Я отримав інформацію в 3-й годині ночі, що втопилася дитина і ведуться пошуки в річці Збруч. І я зв'язався з керівником електростанції про те, що припинили роботу, що впав рівень води і це полегшить пошук тіла. Зраненько староста мені повідомив села Турильче, що тіло знайдене. І зараз має відбутися розтин, то організували перевезення, забезпечення паливом. Додам, за словами Сергія Крета, цей випадок внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Зараз триває слідство, зв'язатися з батьками хлопчика нам не вдалося. Сьогодні у Збаражі відбувся випускний для 64 курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленої військової та фізичної підготовки. Як це було, бачила наша знімальна група. О 9.30 колона з курсантами та батьками під марш оркестру рушила від навчального закладу до Майдану Івана Франка. Там відбулися урочистості. Починається новий етап у вашому житті, сповнений прагнення реалізувати власні можливості, надії та сподівання. Я сьогодні випускниця. Після закінчення цього закладу я йду в військову академію. Це моє, я відчуваю, що я в цьому досягну успіху і стану корисною в цій справі. Я обрав цей військовий заклад, тому що мені подобалася військова дисципліна і я хотів далі цим займатися. Після закінчення цього навчального закладу я хочу займатися комп'ютерною справою і в якійсь військовій частині. Наталя Грева прийшла привітати свого сина-випускника. Вибір сина свого я підтримала 3 роки тому. Надіюся, що син, а особливо ми задоволені, що син обрав саме таку професію, обрав саме цей заклад. Хочу подякувати викладачам. Після закінчення коледжу син піде навчатися у Львівську академію сухопутних військ. У навчальному закладі на 3 курсах навчається 240 курсантів. Типовий вигляд нашого випускника – це патріот України, вихований в дусі українського народу, віруюча людина, має бажання служити в Збройних силах України та має можливість зараз, після закінчення нашого навчального закладу, вчитися в вищих військових навчальних закладах. Усім випускникам вручили відзнаки про закінчення цього навчального закладу. Світлана Мазорик, Андрій Бодак, новини. Тернопільський професійний коледж з посиленої військової та фізичної підготовки створили 31 березня 2015 року, повідомив керівник навчального закладу Вадим Ластовицький. Це вся інформація на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться завтра о 19-й годині.